Вітаю усіх, хто дивиться Суспільне, слухає Українське радіо, Радіо Полтава. Тема дня в ефірі. Полтава стала учасницею всесвітньої кліматичної мобілізації. Відмовитися від викопного палива і переходити на чисту енергію. До цього закликають організатори акції «Дій за клімат», що стартує у Полтаві 8 вересня. Які відновлювальні джерела енергії доступні для нашого регіону? Чому на Полтавщині виникають смерчі? Та що може зробити кожен із нас для протидії кліматичним змінам? Це допоможе з'ясувати гості нашої студії Максим Макуха, активіст громадської організації «Еколтава». Доброго дня. Доброго дня. Та Віталій Зірка, представник компанії, що займається встановленням сонячних батарей. Доброго дня. Вітаю вас у нашій студії. Аномальні зливи, урагани та посухи – це наслідок зміни клімату, що відбувається через спалювання викопного палива, газу, нафти і вугілля. Про це йдеться у соціальному ролику організаторів акції кліматичного руху «350.org». Максиме, чому ви та ваші однодумці вважають проблему зміни клімату пріоритетною? Ну, взагалі, проблема зміни клімату є одною з основних проблем, пов'язаних з навколишнім середовищем. І справа в тому, що ця проблема може бути вирішена тільки спільними зусиллями всіх країн світу. Вона не знає кордонів. І мені здається, що Україна так само має долучитися до вирішення цього питання. Тому у нас просто немає іншого виходу. Нагадайте нашим глядачам, чому основна проблема, чому клімат змінюється? Скажімо так, науковці кажуть про те, що за рахунок спалювання викопного палива, там, ерозії ґрунтів і такого іншого, виділяється надмірна кількість вуглекислого газу, СО2. Цей газ створює в атмосфері, скажімо такий парник, як теплицю, і це називається парниковий ефект. За рахунок парникового ефекту сонячне проміння, що проникає, не відбувається назад в космос, затримується, і такий от кожушок сприяє перегріву атмосфери, взагалі, ну, земної кулі. І через це вже починаються інші процеси, ну, навколишньому середовищі, там перегріваються океани, там окислюються океани, ну, дуже багато всього. І це вже призводить до змін клімату, змін погоди і такого іншого. Як зміни клімату вплинули на природу нашої області, Полтавської? Ну, що відбувається на нашій території? Можна сказати, що нам повезло, тому що найбільше потерпають від змін клімату якісь океанські країни з низьким рівнем, ну, близько до моря. Але навіть у нас, в Україні, на Полтавщині, до основних наслідків зміни клімату можна віднести те, що збільшується посушливий період. Тобто дощі стають більш рідкими, але сильнішими. І цей процес буде підсилюватися, і в кінці кінців це буде призводити до посух і, ну, можливо, навіть не урожаїв. Якщо усе залишити так, як є, як це може вплинути на розвиток сільського господарства? Які культури ми зможемо вирощувати, які не зможемо? Відійдуть у минуле? Це дуже, дуже, так сказати, комплексне питання, я не можу так однозначно на нього відповісти. Звичайно, уже навіть, я так само знаю, в Херсонській області там вони адаптують більш південні культури, там якісь інші типи кукурузи, там часої. В принципі, швидше за все до нас буде підніматися кліматичний пояс,
у нас буде ставати все сухіше і тепліше, тому ми можемо говорити про те, що будемо адаптувати якісь культури з... Ми можемо потрапити в зону субтропіків, а не помірна зона, як зараз? Швидше за все, ми будемо в напіваридну, тобто напівпустельну зону потрапляти, тому що тропіки – це коли багато тепла і сонця, але й багато опадів. В нашому, через континентальний клімат, швидше за все, до нас буде наближатися такий напівпустельний клімат, там як на, не знаю, в Туркменістані чи щось таке, ну, грубо кажучи. І це буде призводити саме до посух. Тобто тропічного клімату в нас навряд чи буде, тому що ми глибоко в континенті знаходимося. Якось так. Чи можу я стверджувати, що від посівів пшениці доведеться відмовитися? Ну, це дуже голосне, так сказати, ствердження. Я не можу сказати, то насправді проблема в тому, що кліматична система взагалі, вона є найскладною, і найпотужніші комп'ютери світу якраз рахують кліматичні моделі. Дуже складно сказати, що буде там через 50 років. Є, як правило, дається декілька сценаріїв від найгіршого до найкращого, але однозначно у нас зменшиться кількість дощів, ну, особливо влітку. Будуть дуже великі опади там навесні і восени, тобто буде така розбалансована система. Як це покаже себе на сільському господарстві, важко зараз сказати, але однозначно, що буде сухіше. Отак. Зрозуміла ваша думка. Поблизу Кобиляк, поруч із автострадою, на початку вересня водії бачили пиловий смерч. Очевидець події Ігор Лукашенко виклав відзняти відео у Фейсбук. Експерти, як ви гадаєте, чому на Полтавщині виникають смерчі? Це пов'язано зі змінами клімату? Це нормальне природне явище для нашого поясу кліматичного? Ну, якось раніше я з таким не сталкувався. Коли був меншим, то зустрічались там такі незначні, які ніяк не впливали ні на що. Ну, таких серйозних, напевно, до цього моменту не було. Додайте, будь ласка. Да. Я хотів сказати, насправді тут може бути також комплексне питання. Раніше от лісосмуги, які ж у нас були, вони були насаджені в 1947 році в рамках там плану преобразування природи, так він називався. І завдання їх було саме затримувати суховії, жаркі вітри з південно-східної області, там, з Каспійського моря і таке інше. І раніше суховії, коли піднімалася велика кількість піску, ґрунту, були нормальним явищем. І якраз оці лісосмуги, що розділяють поля, були створені саме для цього, щоб зупиняти ці вітри. Можливо, не тільки зміна клімату, а ще й господарська діяльність людей, що вирубують лісосмуги, призводить до того, що знову підсилюються ці вітри. Тому що раніше це було нормальне явище, якщо подивитися статистику за 19 століття, початок 20-го, кожні там 3-4 роки був неурожай саме через випалення сухими вітрами всіх посівів. Тому це може бути також і така причина. Цей смерч минув без наслідків, але 2015 року із Кременчуцького водосховища теж прийшов смерч на село Прогнозівка Глобинського району, і тоді село було майже зруйноване. Щоб ці всі явища не продовжувалися, щоб зупинити природу, поставлена задача забезпечити перехід на 100% відновлювальних джерел енергії до 2050 року. До цього закликають організатори кліматичного руху 350.org. Тим часом, за інформацією Мінрегіону, Україна наразі використовує близько 3% усіх відновлювальних джерел енергії на даний момент. Наскільки це завдання можливо втілити в життя? З такими показниками від того, що ми маємо відштовхуватись. Залишилося трішки більше 20 років. Добре. Ну, насправді, відновлені джерела, так, це може бути гарним рішенням. І в цьому сценарії 100% видає до 2050 року. Показано, що це можливо, хоча там дуже великий відсоток саме енергоефективності, тобто економії енергії. Тобто, що в 2050 році ми маємо, не втрачаючи якість життя, зменшити саме використання кінцевої енергії на людину там, чи загалом.
Віталій, яка ваша думка? Ми можемо встигнути за трішки більше, ніж 20 років перейти повністю 100% на відновлювальні джерела енергії? Ну, взагалі, я вважаю, що це можливо, але тут треба розуміти, що дуже багато всіх програм, цих рухів, люди, які це дуже все... цікаво те, що ви вважаєте, що це можливо. Чим ви можете це підтвердити? Чому ви так вважаєте? Ну, тому що ми займаємось саме будівництвом сонячних електростанцій, і зараз людей дуже велика цікавість визиває. Єдине проблема, що це досить ще не зовсім доступно для кожного, тому що ну, ціни досить високі. Але взагалі дуже багато людей цікавиться, багато хто втілює в життя. Взагалі, якщо, наприклад, от люди, дуже багато людей, які будують, наприклад, зараз житло, вони зразу там, зараз дуже багато інформації в інтернеті, доступ там до всього. Люди стараються будувати там будинки, які будуть, скажімо, незалежними від цих всіх видів палива, які зараз використовуються, там і тепло, і обігрів, і утепляють їх ізначально. Тобто, людина розуміє, що чим далі, чим більше він зараз вложе, він далі потім більшу вигоду отримає від цього. І іменно цей фактор економії людей штовхає до цього. Тобто, ну, не сознання того, що люди з часом там зможуть втратити наш, скажімо, перейдемо там в пустиню, а іменно те, що вони хочуть зекономити. Україна здатна до 2050 року підняти частку відновлювальної енергетики лише до 50%. Так вважає науковий співробітник Інституту відновлювальної енергетики Національної академії наук України Сергій Клюс. Про це він заявив в інтерв'ю телеканалу «Еспресо». Маєте що йому заперечити? Ну, наразі найбільшою проблемою з відновлюваними джерелами енергії зіштовхнулася, зокрема, Німеччина, яка є лідером в впровадженні цих видів енергії в світі, є акумуляція енергії. Тобто відновлені джерела енергії, ті, що базуються на сонці, вітру, там, це як основні види, що ми маємо, залежить від погодних умов. Тобто, і проблема в тому, що якщо, ну, мережеві станції, так, якщо є сонце, у нас є енергія, нема сонця, нема енергії. Але ми, як люди, до такого трошки відвикли, підлаштовуватися під погоду, і великі об'єми енергії наразі важко акумулювати. Але електромережа має бути завжди збалансована. Тому, якщо у нас велика кількість відновлених джерел, нам потрібно потім її балансувати якимись газовими чи іншими електростанціями. Грубо кажучи, нема сонця, включили газ. Появилось сонце, виключили газ. Тобто, ну, електростанція мається на увазі. Це найбільша проблема. Яку альтернативну енергетику найбільш вірогідно розвивати на Полтавщині? Сонячну, вітряну? Це, мабуть, краще, так. Ну, я гадаю, що сонячну, і для обігріву дуже непоганий варіант – це теплові насоси, які особливо геотермальні, але їх невеликий мінус, що вони дуже досить дорого коштують. Чому ми не говоримо про енергію вітряків? Адже через зміну клімату вітри стали потужнішими на нашій території. Ми ж прагнемо, щоб клімат не змінився так, щоб нам довелося вітряки будувати. Що потрібно зробити, щоб сонячних батарей на Полтавщині встановлювали більше, на вашу думку? Ну, по-перше, як вважаю я, треба сприяти більш на державному рівні, адже все-таки людей, там спочатку, які появилися зелені тарів, там були власні виробники, яким там давали льготи, потім, якщо там ну, не облагалось налогом і так далі. Зараз цього всього немає, і це дуже зупиняє цей рух в цьому напрямку. Якби, наприклад, держава була більш зацікавлена, то я думаю, що люди більше б... Ви вважаєте, що держава не зацікавлена? Ну, можливо, не сама держава, але деякі люди, організації, які не дуже зацікавлені, вони не зовсім, ну, не сприяють цьому. Хто ваші найбільші опоненти в цих процесах переходу на альтернативні види енергії в Україні? Добре. Насправді так складно сказати. Швидше за все, інертність людська – найбільша проблема, тому що багато хто сумнівається, боїться якихось змін. Хоча в світі, у нас насправді не так це явно, але в світі кажуть, що найбільші опоненти – це галузі викупного палива. Дійсно, що вони не хочуть втрачати своїх клієнтів або свій ринок і таке інше. Хоча от у нас в Україні вони мають і звичайні електростанції на викупному паливі, але вони будують уже і вітрові, великі. Про жителя Великобагачанського району Олексія Онищенка, який став енергетично незалежним завдяки сонячним батареям, наш наступний сюжет. Давайте подивимося. Зараз погода дуже погана, повністю хмарно.
ніде ні краплі сонця не просвічується. Зараз йде виробіток 3 кВт 228 Вт. Тепер високі тарифи на комунальні послуги Олексія Онищенка не лякають. У селі Затон на власному городі чоловік встановив сонячну міні-електростанцію. На даний момент, коли в мене 30-кіловатна електростанція, ну я може відсотків 5 споживаю, все остальне продаю. Чисто для обслуговування власного будинку. Бойлер, телевізор, комп'ютер, чайник. Перші трекери в Олексія з'явилися на початку року. Зоотехнік за фахом ідею почерпнув з інтернету. В проєкт вклав майже 200 тисяч гривень. Особливість електростанції в тому, що панелі постійно рухаються за сонцем. А відтак, на відміну від традиційної сонячної станції, вона продуктивніша на 30-40%. Завдяки часовому реле. Воно запрограмоване, що в 10 годин повинно бути повернуто на схід, а наприклад, у 12.30 воно повинно дивитися площадка на юг. Такі сонячні конструкції, говорить Олексій, можуть стати стабільним джерелом додаткового прибутку. Потужності сонця вистачає не тільки, щоб повністю забезпечувати власні потреби. Надлишок енергії чоловік продає «Полтаваобленерго» за спеціальним тарифом. Зелений тариф близько 17 євроцентів за кіловат виробленої енергії. Розмір зеленого тарифу залежить від дати підписання договору. Після 2019 року вартість буде знижена. Узимку, розповідає Олексій, прибутку практично немає через похмуру погоду. Заробляти починає з березня. Максимально приносило 25 тисяч гривень в місяць. Оце літо й було. 25 тисяч. Нині власник приватної електростанції розробляє наступний проєкт. До 4 працюючих трекерів планує підключити ще 5. Віталію, яка окупність сонячних батарей? Ну, взагалі, окупність в середньому 10-кіловатної станції десь 5-6 років, в залежності від того, скільки споживає людина, яка встановила цю станцію. Але, як ми бачимо, в нас же ж тариф приєднаний до євро, і вартість євро зараз зростає, то, соответственно, ж і окупність може зменшитися. Через рік може бути це вже не 5-6, а 4-3 роки. В залежності від того, яка буде вартість енергоносіїв на сьогоднішній момент, плюс яка вартість євро буде. Тобто це до 10 років, не дуже довго? До 5 років. До 5 років? Да. Під час акції «Дій за клімат» ваша організація планує презентувати 7 чудес відновлювальної енергетики на Полтавщині. Що це за чудеса? Ну, насправді, я б не хотів би розкривати зараз всіх секретів. Тому що ми б хотіли, щоб люди все-таки прийшли завтра до Парку Перемоги. Запрошуйте куди? А, добре. Оголошуйте свою локацію. Запрошую завтра всіх небайдужих полтавців після 3-ї години до Парку Перемога. Там буде знаходитися наша локація. І ви дізнаєтеся про ці чудеса. Дякую. Хоча б одне чудо, розкажіть нам, яке воно. А всі інші люди прийдуть і дізнаються, що це таке, що ви маєте на увазі. Ну, там буде про сонячну енергетику, скажімо так. Але все одно, вибачте, я трошки хочу притримати цю річ. Що може зробити кожен із нас задля протидії кліматичним змінам? Про це телефоном розповіла представниця кліматичного руху 350.org в Україні Юлія Пашковська. Оскільки головна причина зміни клімату – це використання викопного палива, а ми спалюємо його перш за все для генерації електроенергії, то відповідно, якщо ми замінимо викопне паливо, тобто вугілля, нафту і газ, на відновлювані джерел енергії, ми фактично вирішимо проблему зміни клімату. Крім того, важливо взагалі економити електроенергію, тобто займатися енергозбереженням свого будинку, своєї квартири. Що може кожен полтавець робити? Ну, звісно, це залежить від рівня доходів. Якщо рівень доходів невисокий, то хоча б робити якісь прості речі по енергозбереженню. Порад таких дуже багато, і наша організація робила, і різні українські організації робили. Можна пробувати брати там теплі кредити, кредити в IQ Energy. Скоро також запрацює фонд держенергоефективності. Якщо доходи дозволяють, то прекрасно буде, якщо люди будуть переходити на відновлювання джерел енергії, ставити собі сонячні панелі, сонячні колектори, теплові насоси.
буде чудово, якщо муніципалітети, тобто міста, села, також будуть інвестувати в відновлювання джерел енергії, а люди будуть спонукати до цього органи місцевого самоврядування, а іноді й вимагати. Шановні експерти, маєте що додати? Що може зробити кожен із нас для зупинки змін клімату? Ну, як вона розповідала, найпростіший варіант у людей, яких немає коштів, банально можна, крім того, що спалює там вугілля, все остальне, можна зупинити, боротися з людьми, які, от Максим говорив про вирубку оцих насаджень багаторічних, які раніше садили. Зараз ж дуже багато компаній, в скобочках сказати, які вирубують їх, там же сухостой можна випилювати, а ну, хороші дерева не можна. А в нас дуже багато людей, які роблять це все під шумок і зрізають хороші дерева. Ну, потім можна утеплювати свої будинки, як ми теж говорили. Чим менше ми будемо споживати, тим більш ефективніше буде наше, ну, енергозберігання буде краще, і ми не будемо втрачати більше енергії для того, щоб утеплювати наші будинки. Отже, утеплювати будинки, не рубати дерева. А ваші поради, Максиме? Ну, насправді тут все просто. Чим менше енергії ми споживаємо, тим краще. Тому що більша частина енергії у нас якраз в Україні йде з викопного палива. Тому якщо ви будь-яким способом знайдете, як зменшити своє енергоспоживання, тим ви менше викинете вуглекислого газу. Тобто, ну, тут дуже прості можуть бути якісь речі, як там кажуть, утеплити будинок, щоб зменшити енергоспоживання. Можливо, відмовитися від на якийсь час від авто, користуватися громадським транспортом, багато всього. Можна змінити свою дієту для того, щоб менше використовувати їжі, що має великий вуглецевий слід, це також варто враховувати, тому що сільське господарство, воно майже на рівні з енергетикою викидає парникові гази саме через те, що велика кількість вуглекислого газу виділяється з ґрунтів. Це такий собі енергетичний план для кожної людини, так? Да. Але нам Юлія Пашковська під час інтерв'ю розповіла також, що енергетичний план потрібен і для села, і для міста кожного. Що це таке? Поясніть, будь ласка. Добре. План дій сталого енергетичного розвитку – це ініціатива, що прийшла до нас з Європи. Він полягає в тому, що населений пункт добровільно приймає на себе зобов'язання зменшити кількість палива, точніше вуглекислого газу, який вони емітують, викидають, на якийсь рівень, там, на 30% відносно базового року. Для України базовим роком може бути будь-який рік, починаючи з 91-го. І спочатку береться базовий рівень, розраховується мінус 30%, який має бути рівень, і після цього пишуться заходи, і що ми будемо робити, там, утеплювати будинки, встановлювати відновлення джерел енергії і так далі. І як бонус до цього, як такий пряник, під ці заходи можна брати якісь або інвестиції, або якісь більш вигідні кредити. Це надають вже європейські установи. Тобто це такий план дій для міст, що хочуть стати більш зеленими, не знаю, кліматично позитивними. Зрозуміло. Завтра, 8 вересня, Еколтава спільно з іншими небайдужими полтавцями планує підписати звернення листа до міської влади. Про що там ітиметься? Ну, там якраз і ітиметься про ті питання, що в нас є, що все-таки нам потрібно діяти за клімат. У нас в Полтаві є план дій, ну, офіційно розроблений план дій сталого енергетичного розвитку, але він, як нам Полтава здається, не має енергетичний план. Так, але нам здається, що він є наразі більш такою декларацією, ніж реально діючим планом дій, тому ми хотіли б все-таки, щоб це питання зрушилося з місця, і щоб ми все-таки почали бачити те, що там задекларовано. Енергетичний план має лише Полтава чи інші міста або села або об'єднані громади в нашій області? Ну, взагалі піонером в нашій області є Миргород, тобто вони є найпросунутішими, вони вже дуже багато грошей туди, як еквівалентну суму бюджету розвитку міста вони залучають від інвесторів або від донорів, тому це Миргород, але є Кременчук, як велике місто, плюс ще якісь менші громади також працюють в цьому напрямі. Якесь із цих міст виконує постулати цього плану? Чи просто його створили і в шухляді залишили? Ну, от Миргород і Кременчук, в принципі, мені здається, вони гарно йдуть, ну, особливо Миргород, тому що Миргород, вони добре розкосили цю тему, в тому сенсі, що під це можна залучати гроші. Тобто дешеві гроші, так сказати, і можна за рахунок цього розвивати своє місце.
Тому це добре. Дякую за розмову, шановні експерти. На цьому маємо завершувати. Долучайтеся до акції «Дій за клімат», дивіться Суспільне телебачення і слухайте Українське радіо, Радіо Алтава. На все добре.